1000 гривень на канцелярію. 7 лютого підлітки отримуватимуть гроші за вакцинацію. Список послуг, на які зможуть витратити ці кошти, невеликий. До програми президента «Є-підтримка» буде включено підлітків віком 14-18 років. Крім стандартних цілей на спорт, кіно, театри, подорожі, кошти можна буде витрачати на освітні курси, шкільне приладдя, канцелярські вироби. Тернополянка Галина Вишневська таку ініціативу підтримує. Має неповнолітню доньку, яка ближчим часом планує щепитися. Я ставлюся позитивно, оскільки в мене вся сім'я вакцинована, і зараз моїй дочці 16 років, і вона планує вакцинуватися, тому якщо їй дадуть такий бонус, то я буду тільки за. Пані Галина задоволена переліком сфер, на які можна витратити ковідну 1000 гривень. І хоча цієї суми не вистачить, аби забезпечити студентку необхідним, то це зменшить навантаження на гаманець. Я вважаю, що для молодої людини це раціональні витрати, непоганий бонус до її молодого життя. Для моєї дочки недостатньо 1000 гривень, але, можливо, для чиїсь достатньо. То вже залежно по потребах, напевно. В одному із канцелярських магазинів в Тернополі розрахуватись за програмою «Є-підтримка» можна. І про нове рішення уряду тут вже знають. Працівниця Оля каже, що окрім шкільного приладдя, діти обирають художню літературу. Беруть книги, так, художню літературу беруть, фломастери беруть, канцтовари, тотолівці, фломастери. Студенти все-таки більше прагматичні, вони все-таки беруть книги по навчанню, більше дивляться. У середньому батьки на канцелярію змушені залишити більше 1000 гривень. Якщо зошити вартують від 12 до 19 гривень, то за набір олівців необхідно заплатити від 55 гривень або ж навіть і 235 гривень. Можна купити олівці, фломастери, зошити, ручки, так, а от щоб повністю забезпечити, то ні. Тернополяни поділились на два табори. Одні підтримують ініціативу і кажуть, що така сума потрібна молоді. Інші ж бояться, що підлітки вакцинуватимуться лише заради грошей, а це неправильно. Я за, звичайно, за, але я ще такого не чула. Звичайно, до школи завжди потрібні різні приладдя, я вважаю, що потрібно. Ми, наприклад, практично кожного тижня щось докупляємо, наприклад, таке як лінійки, ручки, постійно треба. Я за те, щоб дітям виплачувало якісь виплати, тому що це раціональні витрати, людина може потратити ці кошти. Плюс також я вважаю, що це буде корисно, якщо населення буде вакцинуватися. Але я думаю, що це за бажанням батьків і за бажанням цієї дитини. Я за, оскільки я не за виплату, я за те, щоб вони, наприклад, вакцинувалися. Я вважаю, що це йде від самої людини. Якщо людина хоче вакцинуватися, то її не буде якось стимулювати та тисяча чи не стимулювати її. Я особисто проти вакцинації. Якщо б вона була дійсно ефективна, знаєте, то в принципі можна, але особливо дітям то проти. Скажімо так, я за те, щоб діти вакцинувалися, коли вони цього самі хочуть. І те, що будуть давати 1000 цим дітям на шкільне якесь приладдя і так далі, це також добре. Постанова набирає чинності 7 лютого 2022 року. Відповідно, з цього дня вакциновані діти зможуть отримати свої кошти теж через програму «Дія».